Зранку волонтери Червоного Хреста вивантажують пакунки, в яких розфасована побутова хімія. Усе заносять до офісу міського товариства інвалідів. Це чергова гуманітарна допомога, яку отримує 20 із 76 членів організації. Покровська районна організація Общества Красного Креста України своїми силами закупила 100 наборів гігієни, миючих средств на общу суму 17 050 гривень. Після вручення – обмін теплими словами. Людмила Полтавченко зізнається, голова товариства завжди повідомляє про труднощі людей з інвалідністю. Саме на підставі її заявок і формуються такі набори. Варіації різні – від продуктів харчування, одягу до побутової хімії. Очільниця організації дякує за те, що їх прохання чують. Щиро дякуємо за працю, бажаємо. Хай буде удача в усьому. Добробут хай буде у вас, багатство і радість, наснага. І шана людська, і повага. Спасибо, спасибо, моя хороша, спасибо, що ви такі є. Це ви, як мої, чесне слово, діти мої. У міському товаристві, як і інших спілках людей з інвалідністю, планують роздавати отримані набори одразу. Сподіваються впоратись за два дні.